12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. І почнімо з головної світової новини. У ці години увага світу прикута до сирійської провінції Ідліб, де здійснено хімічну атаку. Повідомляють про загибель 72 людей та про 4 сотні постраждалих. Серед них діти та жінки. Люди гинули від задухи. Франція терміново скликає з цього приводу Раду безпеки ООН. Тему продовжать мої колеги. Це сталося у вівторок на світанку. Більшість людей ще спали. Ті, кому вдалося вижити, пригадують. Спочатку почули вибух, далі – запаморочення і непритомність. Ми не могли піднятися, це був газ. Я відчула запаморочення та нудоту. Не було чим дихати, я почала задихатися. Правозахисники припускають, що проти жителів міста Хан-Шейхун використали заборонену хімічну зброю. Найімовірніше, це був зарин – газ нервово-паралітичної дії. Його вважають у 20 разів токсичнішим за ціаністий калій. Це прозора рідина без смаку та запаху. Люди падали замертво від задухи. У багатьох йшла піна з рота, інші блювали. Це сталося одразу після бомбардування міста. Здійснити його могли лише літаки сирійської армії або російські ВПС. І ті й інші звинувачення відкидають. Знайти та покарати винних збираються на екстреному засіданні Радбезу ООН. Ми будемо домагатися чіткого визначення відповідальності. Це момент, коли міжнародне співтовариство, всі країни мають об'єднатися. Ці події не просто викликають жах і обурення, вони відбирають надію, але ми не збираємося здаватися. Три постійні члени Радбезу ООН – США, Британія та Франція – відповідальність за газову атаку поклали на режим Башара Асада. Вони внесли проект резолюції, в якому наполягають на проведенні міжнародного розслідування трагедії. Вимагають доступу до бортових журналів та планів бойових польотів, а також на авіабази, звідки могли вилетіти літаки з хімічною зброєю. Всі бачили повідомлення про жахливі атаки із застосуванням хімічної зброї в Сирії. Рада безпеки ООН проведе відкритий брифінг, де ми обговоримо наслідки газової атаки та наші заходи у відповідь. Раніше Росія та Китай неодноразово накладали вето на резолюції Радбезу ООН по Сирії, тож можуть скористатися цим правом і нині. Тим часом правозахисники кажуть, що кількість загиблих від атаки може збільшитися, адже декількох людей досі вважають зниклими безвісти. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер». Ми продовжуємо стежити за ситуацією. По мірі з'явлення нової інформації ми даватимемо її вже в наступних випусках, а раніше на нашому сайті подробності.ua. І так само уважно стежимо за ситуацією в зоні АТО. Двох українських військових поранено під Красногорівкою внаслідок мінометного обстрілу, повідомили у штабі. Загалом за добу поранено 5 наших бійців. Найбільше ворожих атак на Маріупольському напрямку. Сьогодні вночі окупанти активізувалися і на півночі зони АТО, обстрілювали село Сизе у Станично-Луганському районі. Також після півночі загарбники били по Авдіївській промзоні. З околиць окупованого Донецька репортаж Станіслава Кухарчука. Брязкання металу та завивання вітру. В Авдіївській промзоні не співають навіть птахи. На цій опаленій війною землі їм просто ніде селитись. На наших позиціях відносно спокійно. Та тиша оманлива, каже замкомбріга 72-ї Білоцерківської бригади. Хоча запеклі бої за промку позаду, нашим бійцям ще треба пережити підступне перемир'я. Що я, що бійці, сподіваюся на те, що буде мир. Але вони підступно починають відкривати вогонь по нашим позиціям, коли ми цього не чекаємо. Якби домовили, що є перемир'я, але як такого його немає, його не існує. Його тут не було ні 1, ні 2, ні 3 квітня. Бойовики накривали позиції бригади з мінометів. Колишня промислова зона день за днем перетворюється на гору бетону в переміжку з металом. Олег показує, як після чергових домовленостей проросійські найманці обстрілювали його позицію з танків. От це робота танків. Над воротами, рядом. Але деморалізувати захисників Авдіївки не так вже й просто. Користуючись тишею, хтось переодяг, хтось куховарить. Адже хвилини спокою навіть під час перемир'я трапляються тут нечасто. Поки не стріляють, ми готові. Це весь сніданок чи обід? Коли як? Буває сніданок разом з обідом. Цього разу встигли і поснідати, і пообідати. Ближче до полудня промзона знову оживає. На сусідньому фланзі бойовики вирішили перевірити оборону наших вояків. Працює.
Чужаки, так. Да. Сепаратисти роботають. Чуть по звуку навіть. Та схоже, що цей стрілецький бій не останній серед бійців АТО. Троє поранених. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун, Володимир Малахов. Новини, телеканал «Інтер». Донецьку фільтрувальну станцію планують запустити вже сьогодні. Напередодні українська сторона провела ремонтні роботи, полагодили лінії електропередач, тож у Авдіївці нарешті з'явилося світло. Нагадаю, тиждень тому через ворожі обстріли місто залишилося без електрики та без води. Сьогодні Європарламент проведе дебати щодо надання Україні безвізу. Вже завтра під час пленарного засідання у Страсбурзі заплановано голосування. Далі безвіз мають схвалити у Раді Євросоюзу, і в разі успіху українці зможуть безперешкодно їздити до Євросоюзу. І тим часом Європейський Союз надав Україні другий транш макрофінансової допомоги – 600 мільйонів євро. Ці гроші підуть на реформування економіки України, так заявив Петро Порошенко. Ще мільярд від МВФ Україна має отримати вже до кінця тижня. Нацбанк також пом'якшив обмеження з продажу валюти для громадян. Тепер українці за один день можуть купувати її на 150 тисяч гривень, а не на 12, як було раніше. Україна та ЄС почали операцію з контролю на кордоні. Від сьогодні до 30 листопада українські прикордонники спільно з колегами з сусідніх країн посилено перевірятимуть транспорт, документи та вантажі на пунктах перетину. За порядком на КПП пильнуватимуть із повітря, для цього залучать гелікоптери і безпілотники. Під контролем прикордонні річки та морська акваторія. Мета – боротьба з контрабандою та нелегальними мігрантами. Долучаться до заходів і представники Європолу та Інтерполу. Торік за час проведення подібної операції затримали сотні біженців, майже 6 тисяч порушників державного кордону, вилучили чимало контрабанди, зокрема цигарки, наркотики, зброю та понад 300 кіло бурштину. Кримсько-татарський активіст Руслан Зейтулаєв, якого повторно судять за екстремізм у Ростові-на-Дону, оголосив безстрокове голодування. Політв'язень висунув ряд вимог, серед яких припинити переслідування кримських татар, закрити політично мотивовані кримінальні справи проти них та допустити до СІЗО представника українського МЗС. Нагадаю, торік восени активіста засудили до 7 років позбавлення волі за нібито створення терористичної організації у Криму. Українська армія невдовзі зможе купувати зброю у Канади. Про це в Оттаві домовився міністр оборони Степан Полторак із представниками оборонного відомства Канади. Сторони підписали документи, які дозволять отримати доступ до канадського ринку озброєння. Міністр зазначив, від початку російської агресії в Україні Київ неодноразово звертався до багатьох країн з проханням продати сучасну зброю, але ті переважно відмовляли. За півгодини у Верховній Раді звітуватиме Наталія Корчак, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. У депутатів до очільниці відомства багато запитань, та найбільше їх цікавлять технічні проблеми системи електронного декларування. У парламенті пробувають і наші кореспонденти, то що питатимуть та які відповіді отримують нардепи, розкажемо в наступних випусках. Утім, варто нагадати, 31 березня завершився другий етап подачі електронних декларацій державними службовцями, проте у 20-х чи в числах місяця сайт із невідомих причин перестав працювати. Майже тиждень там нібито тривали технічні роботи, тож більшість декларантів не встигли відзвітувати у визначені терміни. Вартість газу для населення – знову топ-тема на урядовому засіданні. До Кабінету міністрів навіть завітали депутати-радикали. Вимагали скасувати, а не лише призупинити рішення про встановлення нової абонплати. Прем'єр-міністр запевнив, із підвищенням цін на блакитне паливо ще будуть розбиратися. Я чую про те, що сьогодні говорять люди, але чути мало. Бо був один, по-моєму, діяч, який сказав, що він кожного почує. Не почув. Я вважаю, що розрахунки були проведені необґрунтовано. Треба боротися зараз не за те, щоб зробити 2-3 ціни газу, і на яких опять хтось буде оборотки робити, а зробити так, щоб боротися за доходи українських громадян. Я хочу попередити про персональну відповідальність кожного, хто покриватиме цю корупцію. Абонплата – це чистої води корупція.
У Чернігові масштабна пожежа. Одна людина загинула. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, напередодні ввечері зайнялося одне зі складських приміщень. Горіло майже 1500 квадратних метрів. Повністю загасити вогонь вдалося лише після опівночі. Під час розбирання завалів рятувальники виявили тіло 30-річного працівника складу. Свідки розповідають, що двоє чоловіків намагалися вогнегасниками самотужки загасити пожежу, проте один із них не встиг вийти із приміщення. 37 людей, серед яких одна дитина, ледь не стали заручниками пожежі у київській багатоповерхівці. Полум'я охопило 2 поверхи, його гасили 14 пожежних машин. Мешканців евакуювали, ніхто не постраждав. І наразі ймовірною причиною займання у ДСНС називають необережне поводження з вогнем. 6 років за ґратами за сепаратизм отримали двоє жителів Херсонщини. За даними СБУ, вони поширювали газету «Новоросія» на території Нової Каховки у 2014 році. Видання містило заклики до насильницького повалення конституційного ладу України, а також до зміни державного кордону. Одного з агітаторів оперативники затримали у поштовому відділенні, коли той отримував відправлення з Донбасу. Старовинні ікони та монети намагався вивезти до Росії житель Черкащини. Злочинця затримали на пункті пропуску Зернове. Прикордонники виявили, що серед особистих речей у валізі чоловік заховав 2 ікони та 44 монети періоду царської Росії. Їх вилучили. За контрабанду чоловікові світить до 7 років за ґратами. У Мелітополі правоохоронці звільнили подружжя, яке утримував місцевий фермер. Як повідомили у прес-службі Нацполіції Запорізької області, сусіди викликали правоохоронців, коли помітили заручників на подвір'ї. 62-річний фермер тримав їх у господарському ангарі, а чоловіка навіть прикував ланцюгом. Крім того, під час обшуків вилучили понад 30 тротилових шашок та понад 100 набоїв різного калібру. У поліції відкрили справу за статтями «Незаконне поводження зі зброєю» та «Викрадення людей». Зловмисникові загрожує до 7 років в'язниці. Жорстокий випадок, коли громадянин своїх односельців за придуманий борг прикував ланцюгом за шию подружжя робітників на його фермерському господарстві. 3 мішки необробленого бурштину, загалом понад 100 кіло, виявили патрульні при огляді мікроавтобуса на трасі Рівне-Луцьк. Автомобілем керував 27-річний житель Березнівського району. Перевізника звинуватили у незаконній торгівлі. В управлінні захисту економіки Рівненської області вже підрахували вартість вантажу. Виявлено 3 мішки та поліетиленовий пакет чорного кольору, в яких знаходилось каміння, зовні схоже на бурштин-сирець, загальною вагою близько 113 кілограмів. Орієнтована вартість понад 300 тисяч гривень. На даний час вирішується питання про внесення відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією за статтею 198 Кримінального кодексу України. Ще одна афера з дорогами. Ужгородські активісти підрахували, що торік за ремонт шляхів із міського бюджету заплатили подвійну ціну. 43 мільйони гривень виділили фірмам без проведення тендерів і без використання системи ProZorro. Хто і як крав гроші, про це в наступному сюжеті. Вулиця Перемоги в Ужгороді лише на карті цілісний об'єкт. А ось чиновники мерії її взяли та й розділили на 2 частини. І в такий хитрий спосіб зуміли обійти тендерне законодавство і заплатити за ремонт дороги майже 3 мільйони бюджетних гривень без проведення відкритих торгів. До 1,5 мільйона тендер не проводиться. Розбили цей цілісний об'єкт незаконно на 2 частини. І на кожну частинку 1,5 мільйона, і на другу 1,2 мільйона. Тобто в 2 рази збільшили суму. Активісти підрахували, коли Ужгородська мерія проводила тендери через систему ProZorro, бюджетні витрати вдалося скоротити до 50%. Чим же керувалися в мерії, вибираючи підрядників для ремонту доріг, взагалі загадка. Обидві фірми сумнівні. В однієї статутний капітал 154 гривні, в іншої серед видів діяльності ремонту доріг немає взагалі. В більшості випадків департамент вибирав в ручному режимі фірми. Якщо, наприклад, ця фірма зробила неякісно роботи, а вони були неякісні, то максимум, що може зробити Ужгородська міська рада, це стягнути з неї 154 гривні. Вона провела роботи на декілька десятків мільйонів гривень. Ми спробували дізнатися в підрядників, як же вони зуміли отримати замовлення на 3 мільйони гривень, хоча раніше ніколи не займалися ремонтом доріг. Ось що нам відповіли. Во-первых, я не знаю, чи я должна вам таку інформацію розказувати. Давайте я
запишу ваши контакты, передам все нашему директору, пускай сами созванивается и решает такие вопросы. Телефон іншої фірми зі статутним капіталом у 154 гривні взагалі не відповідає. Набраний номер не обслуговується. З мерії прислали письмову відповідь, начебто нічого не порушили, адже до серпня 2016 року використовувати систему ProZorro було не обов'язково. А ось у прокуратурі засумнівалися, чи все чисто з ремонтом доріг в Ужгороді. І відкрили 4 кримінальних провадження за фактом фінансових зловживань чиновниками міськради. Йдеться про службові злочини, а також про те, що зловживання владою, шляхом зловживання владою привласнено державні кошти. Йдеться про ремонт кількох вулиць в місті Ужгороді. Називати ці вулиці поки не будемо, бо це таємниця досудового розслідування. Напередодні ми розповідали, як міський голова Ужгорода заохочує своїх підлеглих. Виписав премію керівникові департаменту міського господарства в розмірі 7 окладів. До речі, ремонтами доріг у міськраді займається саме цей департамент. Поліна Спасенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». І далі знову переходимо до огляду подій за кордоном. Російські слідчі оголосили, знають, хто саме організував теракт у Пітерській підземці, внаслідок якого загинули 14 людей. На сьогодні з півсотні постраждалих унаслідок вибуху залишаються в лікарнях. Усі подробиці далі в сюжеті. Санкт-Петербург, станція метро «Сінна площа». Вже другий день поспіль сюди йдуть люди. До місця трагедії несуть квіти. Вся прилегла територія оточена, всюди машини МНС, поліції і швидкої допомоги. Перше інтерв'ю для преси після того, що сталося, дав машиніст електропоїзда, у якому прогримів вибух. Пристрій спрацював, коли потяг був ще в тунелі. На станцію вагон прибув уже понівечений. Паніки не було, повірте, коли відкрили перший вагон, всі пасажири просто стояли і об'ясняли хором. Чоловік, якого напередодні низка російських ЗМІ назвала можливим терористом, оприлюднивши його фото, прийшов у поліцію сам. Він, за інформацією журналістів, росіянин, який прийняв іслам. Звати Андрій, родом з Башкирії, раніше служив у Чечні. Після допиту його без висунення звинувачень відпустили. Пізніше слідчий комітет розповсюдив заяву. Смертником, який організував вибух, слідчі вважають уродженця киргизького міста Ош – Акбаржона Джалілова. Експерти нібито виявили його генетичні сліди на сумці з вибуховим пристроєм. На батьківщині Джалілова в Оші спецслужби вже допитали його родичів. Відомо, що молодик давно переїхав до Росії і навіть змінив громадянство. Тут увесь день проводили обшуки. Його родичів допитували, а взагалі родина у нього хороша. Чи був цей чоловік прихильником ісламістів, поки що не повідомляється. Але на прес-конференції в МЗС Росії журналісти все ж поставили таке питання. Сергія Лаврова попросили пов'язати військову операцію у Сирії з можливою помстою бойовиків. Головний дипломат жодного зв'язку не бачить. Місць Росії за нашу політику в Сирії цинічно, подло, наверное, більше навіть не буду пытаться охарактеризовать такие утверждения. Тим часом слідчий комітет Росії оприлюднив імена 10 загиблих у теракті. Тіла ще 4 поки що не ідентифікували. Серед 50 постраждалих – 4 іноземці – громадяни Білорусі, Казахстану, Узбекистану та Латвії. Даніїл Снісар, новини телеканал «Інтер». Екстремістський портрет Путіна незаконним в РФ визнали відомим у світі портрет свого вождя з яскравим макіяжем. Роботу внесли до списку екстремістських матеріалів. Оновлений перелік з'явився на сайті Мін'юсту Росії. Це зображення ще 2014 року опублікував у себе на сторінці користувач соцмережі ВКонтакті, дехто Олександр Цвітков. Нині цей аккаунт заблоковано за порушення правил сайту. У Мін'юсті РФ пояснили, що за задумом автора плакат є натяком на нетрадиційну сексуальну орієнтацію російського президента у прямому чи в переносному сенсі. Дебати кандидатів у президенти відбулися у Франції. В дискусії взяли участь усі 11 претендентів на головну посаду України. За результатами опитування аудиторія найбільш переконливим назвала представника лівої партії Жана Люка Меланшона. Свої голоси йому віддала чверть телеглядачів. Другим, із невеликим відривом визначили незалежного кандидата Еммануеля Макрона. Третім став представник правоцентристської партії республіканці Франсуа Фійон. І лише 11% глядачів висловили підтримку лідерові Національного фронту Марін Ле Пен.
Франція наче університет для джихадистів. Вона готує цілі об'єднання. А народ Франції, очевидно, дуже сильно прив'язаний до своїх традицій. Він хоче їх зберегти. Ні, 60% громадян Франції не є прихильниками жодної релігії. Не треба нам нав'язувати своєї релігії. Ми не збираємося терпіти ваші примхи, ваші відкриття, ваше нав'язування свого стилю життя. І про інше. Черговий маленький крок і великий стрибок у медицині зробили вчені з університету Берклі у Сполучених Штатах. Науковці винайшли технологію щеплення без голок та болю. Процедура ін'єкції полягає у подачі препарату під високим тиском на ділянку слизової оболонки щоки. Технологію вже випробували в лабораторних умовах. Результати цілком позитивні. Зіркою інтернету став 11-річний хлопчик, який самостійно керував симфонічним оркестром із 75 професійних музикантів. Британець Меттью Сміт дебютував як диригент у Нотінгемському королівському концерт-голі. Оркестр виконав оперету Йоганна Штрауса-молодшого «Летюча миша». Меттью не знадобилися навіть ноти. Цю оперету він вперше почув у 7 років і тепер знає її на пам'ять. Юний музикант сам грає на скрипці, барабанах, гітарі, фортепіано і альті. Унікальний електровелосипед зробили у Великій Британії. Машина на трьох колесах розвиває швидкість до 50 км за годину. Транспортний засіб оснащений мотором потужністю 250 Вт. Корпус зроблено з авіаційного акрилу. Одномісна кабіна досить простора, також є багажне відділення. Розробники запевняють, що такий транспорт стане популярним та доступним. Сотні дерев сакури розквітли у японському Токіо. Про цвітіння офіційно повідомила метеорологічна служба країни. Відтак японці беруть відпустки та влаштовують масові пікніки. Більше про сезон японської вишні далі у нашому сюжеті. Японка Юрій Нагай працює в службі метеорологічних новин. Дівчина каже, для неї справжня честь повідомити людям, що в Японії розквітли сакури. Ми з командою прагнемо якнайточніше прогнозувати цвітіння кожного дерева вишні в Японії. З огляду на захоплення японців квітучими сакурами, це просто необхідно для усіх. Щойно вишневий сезон оголосили у японському Токіо, жителі і туристи вирушають у парки. Цвітіння сакури триває менше тижня, і це справді дорогоцінний час для японців. До того ж, це пік туристичного сезону. За даними Міністерства туризму, країну щороку відвідують понад 2 мільйони туристів саме заради японських вишень. Я думаю, що це дуже романтично. Люди порівнюють кружляння пелюстик у повітрі з невагомими сніжинками. Так воно і є. Це дуже красиве видовище, яке мотивує до відродження власної душі. Втім, фестиваль японської вишні офіційно не розпочинається, доки про це не оголосять метеорологи. Науковець Хісато Ніші щодня перевіряє так звані дерева-барометри, які сигналізують про початок сезону цвітіння сакури. Сьогодні він оглянув вишню у місті Міто, приблизно за 100 кілометрів на північ від Токіо. Сакура спокон віку була у серці японського народу, адже вона квітне навесні, саме тоді, коли багато хто перегортає прожиту сторінку і починає новий розділ у своєму житті. Місце, де ростуть сигнальні дерева, тримають в секреті, щоб запобігти жартам та провокаціям. Коли на дереві з'являються 6 і більше квіток, метеорологи оголошують про початок вишневого сезону у місті. Японці вважають, що мільярди білих і рожевих квіточок віщують зміну сезону і настання нових звершень. Діти йдуть до школи, з цвітінням сакури починається новий навчальний рік. До того ж, в Японії стартує новий бізнесовий рік. Багато випускників починають свою першу роботу із повного робочого дня саме у квітні, а їх старші колеги отримують підвищення. Тому переповнені не лише парки, а й ресторани. Нерідко компанії задля мотивації влаштовують для своїх працівників пікніки. Даніл Снісер, новини, телеканал Інтер. Це всі повідомлення наразі. Ми продовжуємо стежити за подіями в світі, особливо за ситуацією в сирійській провінції Ідліб, де, нагадаю, сьогодні застосували хімічну зброю. Наступний випуск о 17:40. Побачимось. На все добре.